Добрий вечір, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Інформаційний випуск середи, 18 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Від сьогодні в Хмельницькому офіційно відкрилися ялинкові базари. Благодійний ярмарок відбувся в обласному центрі. Судовий розгляд справи екс-очільника Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжить 24 січня. Від сьогодні в Хмельницькому офіційно відкрилися ялинкові базари. Начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька розповіла, для їх продажу визначили 16 офіційних місць. Як продавалися ялинки першого дня – дивіться в сюжеті. Ялинкові базари у Хмельницькому запрацювали на майже всіх 16 локаціях, визначених управлінням торгівлі Хмельницької міськради, каже заступниця начальника управління Світлана Гаврилюк. На сьогоднішній день в нас таких 11 підприємців. Але хочу звернути увагу на те, що це не мається на увазі, що один підприємець за одною адресою. Є так, наприклад, один підприємець, а адреси розміщені в нього дві-три адреси. За дозволом на торгівлю, каже Світлана Гаврилюк, треба звертатися в їхнє управління. Бажаючи здійснювати торгівлю, подає повідомлення, установлено зразка на ім'я міського голови. Коли те повідомлення приходить до нас, ми видаємо письмове погодження за квадратний метр торгівлі за один день 0,5% від мінімальної заробітної плати, встановлено на сьогоднішній день. Це становить 20 гривень 87 копійок за квадратний метр. Василь Юр'як разом із батьком приїхали в Хмельницький торгувати ялицями з Франківщини. Квадратні метри під товаром економлять, бо, кажуть, торгуватимуть до самого Нового року. Вони приїздять в Хмельницький продавати ялинки п'ятий рік і кажуть, що жодного разу в них не залишалося жодного дерева. Документи на товар та дозволи на його продаж, каже Василь, є. Ми маємо всі дозволи на продаж ялинки і перевезення її. У Юр'яків незвичайний товар, каже Василь, всі новорічні дерева вони виготовили власноруч з ялицевих гілок. Їх зв'язали і склеїли смолою. Шкоди лісу від цього немає. Гілки беруть на лісосіці. Одне найменше деревце виготовляють годину часу. Продають по 100 гривень. Вона буде стояти довго, адже вона є ялиця, а не смирака, яка сеплеться. Зрубані ялинки потрапляють на базари з лісництв. Їх вирощують на спеціальних плантаціях, періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гришак, начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства. З його слів, це не шкодить екосистемі. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб у нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік-два-три не створили, тобто у нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Щорічний план із заготівлі ялини Хмельницького лісгоспу – 1000 дерев. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки з штрих-кодом, додає чоловік. Експерт з екології Юрій Резніков каже, натуральні ялинки не можуть зашкодити здоров'ю людей, а вирощені в лісгоспах не порушать балансу в довкіллі. Стосовно штучних ялинок, купувати їх не радить. Штучні ялинки – це саме ті ялинки, які дійсно насправді можуть нести якусь загрозу, тому що вони виготовляються з штучних матеріалів, з хімічних матеріалів. Хімія ніколи не була дружньою для людини. Ялинкові базари у Хмельницькому триватимуть до 31 грудня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Офіційні місця продажу ялинок розмістили в кожному мікрорайоні Хмельницького. Про це каже начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Це вулиці Західного Кружна, біля зупинки Катіону напрямку Гречан, Львівське шосе 14 біля виставки ярмарку, Тернопільська поблизу зупинки завод «Новатор», Інститутська біля будинку побуту та зупинки Хмельницького національного університету, Кам'янецька 112-118 та зупинка «Пан Диван», Курчатова, Ринок Ранковий біля АТБ та спортивного культурного центру «Плоскирів», Прибузька 2, Панаса Мирного кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе біля магазину «Вінницький», а також поблизу перехрестя вулиці Свободи та проспекту Миру, проспекту Миру, вулиці Марка Кропивницького, вулиць Степана Бандери Зарічанська, вулиць Гарнізонна Героїв АТО, Шевченка, зупинка Міський суд. На центральній площі області встановили ялинки від кожної територіальної громади і району Хмельниччини. Всього на Майдан Незалежності зібрали 62 ялинки. Паралельно на Майдані влаштували торгівлю пряниками. Для чого це робили, дізнавався Андрій Гуменний. Дімо, помаши!
Дворі шамот Бетрику Шилоцьку діагностували анемію Фанконі – рідкісне генетичне захворювання. Він єдиний хворий з таким діагнозом в Україні. Щоб врятувати хлопчика, потрібна операція з пересадки кісткового мозку, за кордоном вартість якої оцінили у 240 тисяч євро. Сьогодні в Хмельницькому влаштували декілька благодійних акцій, спрямовані на допомогу маленькому Дмитрику, каже заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації з гуманітарних питань Світлана Павлишина. Одну з них на Хмельницькому майдані. Сьогодні величезні кошти потрібні для боротьби з недугою, але буквально оці дні флешмобу, вони сьогодні досить великі суми, там до 10 тисяч євро вже поступають на рахунки батьків. Я думаю, сьогодні це теж буде отакий поштовх і для нас всіх. Це наймасштабніша благодійна акція, яка відбулася в Хмельницькому, говорить чиновниця. Ідея з'явилася якось сама собою. Можливо, це от тому, що ми всі перебували в такому процесі децентралізації, адже всім відомо, що закінчується процес формування громад, тобто базового рівня. І десь оцей момент, що, можливо, вже кожен буде жити собі своєю громадою, нам захотілося такого відчуття єднання. Долучилися до як волонтери для того, щоб продати ось ці прянички і долучитися до збору коштів. Печиво у нас в різну ціну від 5 гривень і до 20-25. В принципі, наше головне завдання – продати, щоб хоча б якісь кошти зібрати, для того, щоб зібрати необхідну суму на лікування Дмитра Шулочка. Інна Слаба, щоб долучитися до акції, приїхала з Грицівської ОТГ. Напередодні новорічних різдвяних свят, певне, кожне серце має, якщо воно ще не зовсім розтануло, має розтанути, тому що це саме період для того, щоб робити добрі справи. Каже, постійно долучається до подібних благодійних акцій. Якщо є така можливість і запрошують, звісно, ми долучаємося. Для чого тоді жити на цій землі, коли не допомагати ближньому своєму? Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Судовий розгляд справи екс-очільника Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжить 24 січня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Тримання під вартою Романа Миколаєва, якого підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, продовжили до 14 лютого 2020 року включно. Подробиці ви дізнаєтеся в сюжеті Анастасії Збродової. Із запізненням на 40 хвилин сьогодні продовжили розгляд справи екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Адвокат підозрюваного у скоєнні смертельної ДТП сказав, що Роман Миколаєв відмовляється, аби його знімали. Мій підзахисний не бажає, щоб його, це його право, судове засідання, звичайно, город преса має право знімати, фіксувати. Мій підзахисний не бажає цього, я думаю, щоб його особисто не знімали. Травмовані у дорожньо-транспортній пригоді на суд не з'явилися. Присутніми були їх адвокати та прокурор у справі. Свідок Григорій Грицина – водій, за яким закріплений службовий автомобіль, за кермом якого перебував Миколаїв під час минулорічного ДТП. Розповів, ключі від машини були в Романа Миколаєва. Поясніть, будь ласка, суду, то в той день, 28 травня 2018 року, Миколаїв взяв автомобіль самовільно через закон і поїхав по роботі. Ну я це не можу, я це не можу стверджувати. Адвокат прийду вас запитати, якщо самовільно, з порушенням закону, ви повинні були зателефонувати в органи відповідальності, що автомобіль самовільно забрали, ви не знаєте де. А якщо в рамках закону, то тоді ви спокійні. Ну я думаю, я ж наказ від того, що мабуть ж має право це зробити. Ключний запасний був. Олександр Поліщук каже, Хмельницька міська рада роботодавець, тому мали протягом доби провести відповідне розслідування та скласти акт про нещасний випадок на виробництві. Адже їхав Роман Миколаїв у дитячий табір, який підпорядковується Міністерству освіти міста. В автомобілі перебували особи, які разом з обвинуваченим брали участь у святкуванні дня народження, і вони бачили, що обвинувачений вживав алкогольні напої, проте сідаючи самі і садячи туди своїх дітей, самі наразили себе на певну небезпеку. І тому ми вважаємо, що говорити про те, що саме з вини роботодавця сталася ця подія, в даному випадку немає жодних законодавчих підстав. І Миколаїв вкрав машину. Поїхав на дивсу робити така позиція міської ради.
Прошу стати з Хмельницької міської ради 85 109 гривень на користь Мандзюк Антоніна Анатоліївна. Рахунок на відшкодування завдання матеріальної шкоди, пов'язаної з лікуванням дитини. Адвокат підозрюваного розповів, що його підзахисний виплатив майже 500 тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації родинам потерпілих у ДТП. Антоніни Мандзюк, в якої в ДТП загинув чоловік та травмувалася донька, 4 тисячі доларів. Враховуючи часткове відшкодування моральної шкоди, здійсненої обвинуваченням у серпні поточного року, звернути самого обвинуваченого 949 тисяч 320 гривень. Рахунок шкоди завданої і смерті чоловіка моральної шкоди. Виплатити відшкодування підозрюваний погодився. Представник міської ради – ні. Прокурор у справі просив про продовження тримання під вартою Романа Миколаєва. Підставник та керуючий статтею 330 КПК України суд постановив продовжити строк тримання під вартою Романа Миколаєва Романа Дмитровича до 14 лютого 2020 року включно. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася минулого року у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули дві людини, четверо травмувалися. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Затвердження обласного бюджету та програми соціально-економічного розвитку області на наступний рік, призначення низки керівників комунальних підприємств, реорганізація і ліквідація існуючих медичних закладів, затвердження програми розвитку автомобільних доріг місцевого значення. Такі питання виносяться на сесію Хмельницької обласної ради, що відбудеться у п'ятницю 20 грудня. Які з них відстоюватимуть обранці під час сесійного засідання, дивіться в сюжеті. Розвиток доріг місцевого значення – одне із найактуальніших питань, що виносяться на засідання сесії. Так вважає депутат обласної ради Інна Ящук. Це стосується в першу чергу об'єднаних територіальних громад і доїзду дітей до шкіл. Зверталися мешканці кількох, не буду зараз називати, об'єднаних громад, які констатують те, що діти не можуть доїхати до школи. Отже, виходить така банальна ситуація неприємна, що ми створили опорні заклади через обласну раду і через об'єднані громади за співфінансуванням придбали автобуси, але автобуси просто елементарно не можуть доїхати до шкіл. Буду ставити ці питання, щоб першочергово під особисту відповідальність, підписуючи замовлення ремонту доріг, голови об'єднаних територіальних громад і голови рад, першочергово включили в нас план на наступний рік ремонт доріг доїзду до закладів освіти. «Свобода» вкотре не голосуватиме за проєкт бюджету області на наступний рік, адже вважає його антисоціальним, каже уповноважений представник фракції Юрій Смаль. Переглянули, незадоволені, як завжди, будемо голосувати проти прийняття бюджету, оскільки вважаємо, що він антисоціальний. Будемо так само голосувати проти закриття трьох санаторіїв, оскільки вважаємо, що це постійно, як її називають зараз, оптимізація, скорочення і так далі, в будь-якому випадку воно приводить до погіршення взагалі соціального стану населення. Нагадаємо, 20 грудня заплановано проведення пленарного засідання останньої у цьому році 29-ї сесії Хмельницької обласної ради. На розгляд депутатів виноситься понад 50 питань порядку денного. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом три теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють три промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку, вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гендзюк, громада отримає від них необхідне. Робочі місця, сплачуються податки в бюджет міста, і це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають. Та не на всіх, каже архітектор міста.
На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Теплова електростанція на дровах із нецінних порід дерев – екологічна і вигідна індустріальному парку і місту, каже Славутський міський голова Василь Сидор. ТЕЦ вироблятиме електроенергію та тепло для цехів індустріального парку і комунальних підприємств Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так, це треба великі кошти вкласти, тому що це треба досить таке прогресивне, досить новітнє обладнання встановити. Але сьогодні робиться проект, сьогодні там експертиза, і я думаю, що це буде тільки в інтересах всіх. ТЕЦ не буде шкодити довкіллю, бо дрова – це паливо, яке не шкодить навколишньому середовищу, каже незалежний експерт з екологічних питань Юрій Резніков. Міжнародна така політика, щоб через деякий період взагалі відмовитись від викопного палива. Тобто то, що під землею, да, то шкодить. Вугілля, нафта, вони мають відповідні викиди негативні. Дерево, воно виросло в наших умовах, воно, коли горить, воно віддає в навколишнє середовище тільки те, що воно спожило собі, значить, за період росту. Розбудову інфраструктури індустріального парку розпочали з бетонних доріг, які, каже міський голова, призначені для вантажівок. Витримують 50-60 тонн, мають гарантію на 50 років. Ділянка дороги біля парку шириною 7,5 метрів та площею близько 22 тисяч квадратних метрів наполовину фінансувалася з міського бюджету. А ця дорога на в'їзді в парк не коштувала громаді ні копійки. Василь Сидор каже, міська рада уклала договір із українським виробником цементу на рекламу його продукції, за що отримала безкоштовно 350 тонн цементу, з якого в Славуті виготовили металобетонне 22-сантиметрове покриття. Мали базу, що ми з ними пішли на зустріч, тому що ми гарантували, що ми цей їхню благодійність використаємо по призначенню. Тракторами, танками їдьте і нічого їй не буде. Нам немає потребності купляти ні в Росії, ні в Білорусі бітум. Індустріальні парки, розповідає експерт з екології Юрій Резніков, з точки зору збереження довкілля – гарна ідея. Та щоб отримати в кількох міністерствах дозволи на створення таких промзон, потрібно довести дотримання всіх санітарних норм. Багато чого потрібно для того, щоб потім вверху, там в Києві прибили печатку, сказали, да, ми включаємо його як перспективний індустріальний парк. Нагадаю, індустріальний парк почали будувати у 2013-му і планують його розширити, залучити інвесторів, здатних створити максимальну кількість робочих місць для 36-тисячного міста та не нашкодити довкіллю. Світлана Воробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. Як кореспондентам Суспільного розповів заступник директора Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Хмельницької облдержадміністрації Сергій Флентін, крім Славути, індустріальний парк є ще в Хмельницькому. Нагадаю, індустріальний парк – це територія, виділена для промислового розвитку під час планування міста. Метою створення таких парків є забезпечення підприємств спільною розвинутою інфраструктурою та контролю над виробництвом та впливом на довкілля. На цьому служба новин закінчує роботу в ефірі Суспільного мовника «Його Поділля» та розпочне її завтра о 7:30. На все добре!